вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У Тернополі у церкві Воздвиження Чесного Христа відбувся подячний молебень за надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні. У ньому взяв участь голова Української Православної церкви Київського патріархату, Святійший Патріарх Філарет і представники духовенства області. Богослужіння відвідав президент України Петро Порошенко. Ми повинні і надалі єднатися, не розділятися. Тому і наші приговори, Боже, нам єдність подай. Бо через те, що в нас не було єдності, ми завжди терпіли поразки і стали поневоленими. А для того, щоб не бути поневоленим, треба мати єдність. 15 грудня. Ця дата назавжди закарбується історії суверенної, незалежної, християнської, православної держави Україна. Цей день волею Божою народилася Українська автокефальна, помісна, православна церква. Без волею Бога, без Божої допомоги цього точно не могло відбутися. Ще рік тому про це більшість і мріяти не могли. Слово «Томос» українці не знали. І деякі стверджували, що це точно ніколи не відбудеться, але точно не при нашому житті. І чому так могло статися? Тому що ми вірили. Вірили, що Господь пошле нам незалежну церкву. Зазначу, церква Воздвиження Чесного Христа, де відбувся молебень, найдавніший храм Тернополя, збудований наприкінці 16 століття. Прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Мар'яна Юрик повідомила, що президент України Петро Порошенко приїхав сьогодні у Тернопіль, щоб відвідати богослужіння, зустрітись з родинами загиблих учасників АТО, студентами Тернопільського педагогічного університету і о 17:30 взяти участь у запаленні головної ялинки міста. Близько пів тисячі двірників вночі прибирали Тернопіль від снігу, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. За його словами, на дорогах працювали 27 одиниць техніки. Наша знімальна група з 9 до 11 години побувала на вулицях Стадникової, Шпитальні і у центрі. Детальніше у наступному репортажі. Це вулиця Стадникової у Тернополі. Легковик не може виїхати з снігу. Утворився затор з кількох автомобілів. Взагалі нічого не почищено, неможливо їздити. Я досвідчений водій і важко мені їздити, а люди, які сіли перший раз цієї зими за кермо, просто не уявляю. Транспортні служби дороги взагалі не чистять. Пішохід Петро Овсяний роботою комунальників також незадоволений. Не посипано і не прибирають зовсім. Бачите, такий льод. Пушний льод. І так по всьому місту. На вулиці Шпитальні проїжджає снігочисна техніка. Дороги всі прибрані, ті, що для проїзду автомобілів. Ну, а сніг закінчиться, думаю, що дороги приберуть. Я так думаю. Під ногами трошки слизько, ну, але можна миритися ще. В порівнянні з тим, що було колись, це зараз ще може бути. Не відгортають, не відкидають, не сиплять. Що можна казати? Ужасний стан нашого міста і все. Це відео ми відзняли на вулиці Текстильній о 10 ранку.
Центральна частина міста розчищена найбільше, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми зараз об'їхали всі двори, всюди всі машини практично запечатані. І от як можна прибрати двір, якщо він завалений повністю машинами? Ми практично з 100% дворів ми прибрали зараз максимум 15%. Трактор просто з'їхати не може. Все, що зробили, це зробили доріжку для того, щоб могли прийти люди. По Авакспроф, який обслуговує Східний, Сонячний і Центр, то 11 посипальної техніки і 7 тротуарної техніки. Якщо взяти Мішлях Рембут, це Дружба, Куткиці, Прийнятин, то 7 посипальної техніки і 4 тротуарної. Було задіяно, якщо взяти з ЖЕКами, біля 500 двірників. На даний час, я би сказав, що тротуари не є достатньо добре прибрані. Ми це знаємо. Є проблема по зупинках громадського транспорту, тобто так звані вали, які ми не встигли поки що прибрати. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій. Новини. У Тернопільському окружному адміністративному суді розгляд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову парку Національного відродження відклали до 28 грудня. Засідання тривало близько години. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Він запитав, чи наполягає сторона відповідача на клопотанні про залишення справи без розгляду. Минулого судового засідання було залишено без руху позовну заяву, надано строк на усунення недоліків. Позивач подала заяву, де обґрунтувала причини пропуску. Ознайомлені, наполягаєте на клопотанні про безрозгляду залишення? Наполягаєте з тих підстав, які навела позивачка у своїй заяві. Суддя заслухав пояснення сторін. Чим порушуються права позивачки, коли скасовані містобудівні умови, які видані не їй, а видані юридичній особі? Тобто, які права та інтереси саме Мамчак Юлії зачіпаються тим, що скасовані одні містобудівні умови і видані інші? Тобто, вона згідно з тим, її права не будуть порушені, коли буде вестися будівництво готелю закладом громадського харчування, при тому жодним чином не зачіпаються її права. А якщо це буде вулична академія спортивного дорожчого комплексу, то це порушується її права та законні інтереси ніби на зелену зону. Позивачка неодноразово зверталася до органів виконавчої влади, правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування з приводу законності чи незаконності будівництва. Тому ми вважаємо, що це є достатньою підставою для поновлення строку звернення до адміністративного суду. Ми вважаємо, що будь-яке будівництво на території Тернопільської міської ради, яка є власником землі, може порушувати права жителя цього ж міста, зокрема міста Тернопіль. Заслухавши пояснення сторін, головуючий суддя Андрій Баранюк відмовив стороні відповідача у задоволенні клопотання про залишення справи за позовом Юлії Мамчак без розгляду. Після перерви представник позивача Юлія Мамчак Валерій Муж заявив клопотання про призначення експертизи проекту землеустрою щодо відведення та цільового використання земельної ділянки в парку Національного відродження. Просимо суд постановити експертові наступні запитання. Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок 2012 року? Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» і закладом громадського харчування цільовому призначенню земельної ділянки за кадастровим номер міститься в клопотанні? Зачитувати не буду. Чи відповідає проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок та його затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування? Якщо не відповідає, то в чому полягають невідповідності? Чи відповідає фактичний порядок користування земельною ділянкою правоустановлюючим документам на дану земельну ділянку та вимогам нормативно-правових актів з питань землеустрою та землекористування? Сторона відповідача заперечувала. Це є питання експертизи, чи яке функціональне призначення земельної ділянки, чи відповідає. Це є відповідний класифікатор. Заслухавши сторони, суддя Андрій Баранюк оголосив рішення надати час для підготовки представникам відповідачів Тернопільської міської ради відповідей щодо поставлених експертам запитань. Суд відкладає за справи на 11.30 хвилин 28 грудня слухання. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.
Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. До неї, за словами Олега Синовця, долучились близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. І на цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19:00. Дочекайтеся.